Мавік. Колонізація сонячної системи. Юпітер. Епізод 4. Вступ. Володар сонячної системи. Ми пройшли вогонь, кислоту та холодну пустелю, але наша подорож до справжнього космічного багатства лише починається. Ми залишаємо внутрішню систему і летимо до Юпітера, короля сонячної системи, масивного газового гіганта, який у 2,5 рази важчий за всі інші планети разом узяті. Юпітер – це не просто планета, це невгасима буря, яка обертається з шаленою швидкістю і випромінює величезну кількість енергії. Це середовище, яке, здається, виключає будь-яку можливість присутності людини. Але наша мета лежить не в газових шарах гіганта, а серед його величних супутників. Наш вибір – Європа, крижаний світ, який приховує таємницю. Колонізація Європи – це не питання виживання, це питання пошуку відповіді на найфундаментальніше запитання – чи ми самотні у Всесвіті? Але перш ніж ми зможемо дістатися до океану, нам доведеться подолати найбільшу загрозу, яку коли-небудь бачила людина – радіацію Юпітера. Розділ 1. Радіаційна смерть та щит Європи. Магнітосферний щит. Юпітер має найпотужнішу магнітосферу у сонячній системі. Вона захоплює заряджені частинки з сонячного вітру і пришкорює їх до неймовірних швидкостей, створюючи інтенсивні радіаційні пояси, що оточують планету. Це середовище настільки вороже, що незахищена людина отримає смертельну дозу радіації за лічені хвилини. Усе наше обладнання і кораблі повинні бути виготовлені зі спеціальних радіаційно-стійких сплавів. Рішення. Лід як броня. Супутник Європа знаходиться прямо всередині цих смертельних радіаційних поясів. Вихід лише один – використовувати її власний лід як захист. Товщина крижаної кори Європи оцінюється від 15 до 25 кілометрів. Наші бази будуть розташовані глибоко під цією коркою. Чим глибше, тим кращий захист. Фантастика номер 1. Бази глибокого залягання. Наші перші колонії знаходитимуться у теплових кишенях під товщею льоду, використовуючи природну крижану броню як найнадійніший радіаційний щит. Життя на Європі – це життя у підземних бункерах, відрізаних від зовнішнього світу, але захищених від смертоносної енергії Юпітера. Як ви думаєте, чи виправданий такий ризик заради підлідного океану? Напишіть, чи варто шукати життя на Європі. Розділ 2. Океан і пошук життя. Підлідний світ. Найбільша інтрига Європи – це її глобальний підповерхневий океан. Він містить у собі, можливо, більше води, ніж усі океани Землі разом узяті. Ця вода залишається рідкою завдяки потужним притивним силам Юпітера, які стискають і нагрівають ядро супутника. Тут, у теплі й темряві, можуть існувати умови для екзотичного життя. Фантастика номер 2. Кріоботи та термобури. Щоб дістатися до океану, нам потрібні передові технології. Ми використовуємо термоядерні кріоботи – спеціальні апарати, які використовують тепло для розплавлення льоду. Вони повільно опускаються на глибину 20 кілометрів, розчиняючи собі шлях до рідкої води. Колоністи, що живуть у підлідній базі, керуватимуть цими апаратами, які шукатимуть гідротермальні джерела на дні океану – ідеальні колиски для хімічного життя. Ресурси для зірок. Вода на Європі – це не лише середовище для пошуку життя. Це найчистіший і найдоступніший ресурс у зовнішній сонячній системі. Використовуючи електроліз, ми отримуємо водень та кисень – ідеальне паливо для наших NTP-кораблів, що прямують до Сатурна і далі. Європа стає заправною станцією для всієї зовнішньої сонячної системи.
Якщо ви вважаєте, що людство має відкрити життя за межами Землі, поставте лайк і підпишіться. Це наш внесок у науку. Розділ 3. Життя у темряві та енергетична незалежність. Підлідна біосфера. Життя на Європі – це постійний контроль, але й постійне диво. Наші бази будуть використовувати геотермальне тепло для енергії та штучне світло для вирощування їжі, гідропоніка та аквапоніка. Це буде замкнений, самодостатній світ, повністю ізольований від Юпітера. Вихід у космос. Хоча ми захищені від радіації глибоко під льодом, для роботи на поверхні та обслуговування зовнішніх установок використовують радіаційно-стійкі роботи та спеціальні захисні скафандри з товстими шарами водню та поліетилену. Вихід на поверхню Європи буде найбільш ризикованою роботою у сонячній системі. Заключення. Маяк у темряві. Європа – це не лише форпост. Це маяк нашої надії на відповідь. Ми подолали силу тяжіння, спеку та кислоту, щоб дістатися сюди. Наша присутність серед крижаних супутників Юпітера доводить, що ми більше не прив'язані до внутрішньої системи. Попереду – Сатурн. Нас чекає найбільший виклик – Титан, супутник з густою, помаранчевою атмосферою, метановими озерами та умовами, що нагадують ранню Землю. Напишіть у коментарях, чи варто нам досліджувати метанові моря Титана. Залишайтеся з Mavic. До зустрічі у космосі!